Ще один епізод серіалу «Змієбаївка». Зранку 20 травня жителі Одещини повідомили про десятки вибухів і пожежу на острові Зміїний. Таку інформацію передає видання «Думская» із посиланням на власні джерела. При цьому очевидці заявляють про залпи ракет, які летіли в бік острова Зміїний. Однак офіційно знищення російських військ та їхньої техніки на Зміїному в Генеральному штабі ЗСУ поки не коментують. Однак відомо, що окупанти встигли завести на острів зенітні ракетні комплекси. Ними рашисти хотіли прикривати імовірну висадку свого десанту на південь Одеської області. Збройні сили України нанесли ракетний удар по так званих вишках Бойка, які росіяни захопили в Україні ще у 2014 році і використовували для власних потреб. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє народний депутат Олексій Гончаренко. Захисники Маріуполя, які нині перебувають в російському полоні, живі. Однак в яких саме умовах вони перебувають, невідомо. Про це виданню «Лівий берег» розповів голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Він каже, нині в головному управлінні розвідки Міністерства оборони України створений центр щодо полонених. До нього входять представники усіх структур, які займаються цими питаннями – СБУ, Нацгвардії, Міністерства закордонних справ. Але координує цю діяльність саме ГУР. Андрій Єрмак заявив, що процес звільнення захисників, які перебували на Азовсталі, не припиняється ні на хвилину. І додав, сподівається, що уже скоро він увійде в свою активну фазу, і герої почнуть повертатись до України. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Герой України полковнику Вадиму Сухаревському, командиру 59-ї окремої мотопіхотної бригади оперативного командування «Південь» Збройних сил України. Глава держави вручив офіцеру орден «Золота зірка» під час відвідин передових українських позицій на Миколаївщині. Під командуванням Вадима Сухаревського підрозділи 59-ї бригади із початку широкомасштабного вторгнення Росії успішно виконують бойові завдання на території Миколаївської та Херсонської областей. Делегація Російської Держдуми на чолі з В'ячеславом Володіним прибула із робочим візитом до Республіки Білорусь. Про це повідомляє Держдума Росії. Відомо, що 20 червня у Мінську Володін проведе засідання 62-ї сесії парламентських зборів Союзу Білорусі та Росії. Суд заборонив партію ОПЗЖ. Про це повідомив аналітик руху «Чесно» Олексій Роговик. Йдеться про рішення 8-го апеляційного адміністративного суду від 20 червня, яким Феміда задовольнила позов Міністерства юстиції України і заборонила політичну партію «Опозиційна платформа за життя». Відомо, що розгляд справи щодо ОПЗЖ сукупно тривав 5-6 годин, найдовше з-поміж усіх інших справ про заборону партій. Перша частина засідання почалась ще у минулий четвер, але тоді розглянути справу та прийняти рішення не встигли та оголосили перерву до понеділка.